Восьма ранку. Це довжелезна черга пасажирів на 101-шу маршрутку. Ланцюг із людей на всю привокзальну площу. Пані Лелі щодня їздить на роботу громадським транспортом. Жінка незадоволена тим, що її день починається із 40-хвилинної черги. Городське руководство має подумати о людях. Вони ж на машинах їздять, їм невідомо ці очереди. Пусть хто-нібудь із горосполкома або облсполкома прийде і утром постоїть з нами в місті. Анатолій також не в захваті від дніпровського транспорту. На думку чоловіка, проблема – через затори в центрі міста. Тому й маршрутки не встигають вчасно забирати пасажирів. 109-е. Дуже довго чекаємо 109-е. Хоча там і лоцман вже пустили, але дуже довго йде кругооборот. В очереді маємо стояти 40 хвилин, щоб уїхати. Голова профспілки автоперевізників Дніпра наголошує, проблема виникла через бій руху першого трамваю. Тому і вийшло, що бажання дніпрян проїхатися у маршрутці зросло. Така ситуація, що на 100% замістити повністю в штатному режимі цю кількість пасажирів вивезти – це неможливо. Додаткові машини додавали на всі маршрути, які їдуть по маршрутах тролейбусів та трамваїв, які опинилися в скрутному становищі, будемо так казати, через цю аварію. Та на все це ще й впливає жага до наживи перевізників, впевнені дніпровські активісти. Мовляв, маршрутка не рушить, поки не збере повний салон пасажирів. Перевізник намагається підвищити свою дохідність, а департамент транспорту просто нічого не робить. Тобто департамент транспорту має слідкувати за тим, як виконуються умови договору. Якщо умови договору не виконуються, він має розривати договір з цим перевізником і проводити відкритий конкурс. Ми намагалися взяти коментар у департаменті транспорту та інфраструктури міськради, однак нам відмовили у зустрічі. Марко Ручка, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».